Ортопедо-травматологічне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні щодня приймає маленьких пацієнтів, які отримали різні травми в результаті нещасних випадків, необачності чи під час ДТП. А ще тут лікують дітей з вродженими вадами опорно-рухового апарату. Медики кажуть, що лікування таких хворих зазвичай багатоетапне. Вроджені вади збереглися такі, як були раніше, так вони є зараз. Аномалії розвитку кінцівок, синдактилії, полідактилії, клишоногості, дисплазії кульшових суглобів, вроджений вивих стегна, який особливо небезпечний при пізньому виявленні. Тому цієї патології, на жаль, досить багато. І в кожного пацієнта це можуть бути інші. Якщо ми говоримо за клишоногість, так, на сьогоднішній день там золотим стандартом лікування клишоногості є лікування по методу лікаря Панцетті, лікар, який розробив цей метод лікування. Ми одні вперше в Україні почали його використовувати, маємо дуже хороші результати, тому з цим питань немає. Дуже буває нам, скажімо, складно справлятися з якимись аномаліями розвитку, коли ми маємо вкорочення або різні деформації кінцівок. Це лікування потребує етапного лікування. Завжди важко, зауважують лікарі, приймати пацієнтів, які постраждали у результаті дорожньо-транспортних пригод. Бо часто такі ушкодження складні, і до операції підключаються бригади інших спеціалістів. Кількість дітей, які потрапляють до нас після ДТП, на жаль, за останній рік-два збільшилася. І то збільшилася вдвічі. От на сьогоднішній день у нас поступила вчора дівчинка 16 років з переломом гомілки після ДТП. На жаль, наші водії недисципліновані, вони порушують правила руху. Діти зазвичай після ДТП поступають з політравмою. Це і травма головного мозку. Дуже багато дітей поступає з травмами, з гематомами, з переломами черепа, з переломами щелеп, пошкодження внутрішніх органів, плюс скелетна травма. Тому сказати, що діти легше – ні. Тяжкість травми, вона після ДТП однакова, що в дорослого, що в дитини. Цілодобово лікарі чергують і на прийомі у травмпункті, куди везуть дітей зі всієї області. У нас немає ні вихідних, святкових. У нас постійно цілодобово, хочу наголосити, тому що деякі батьки не знають цього, цілодобово працює травмпункт і цілодобово працює стаціонар ортопедо-травматологічного відділення обласної дитячої лікарні. Тобто два травматологи цілодобово щодня працюють. Є випадки, коли в районах там батьки не знають, що можна звернутися в суботу чи в неділю, або в якийсь інший святковий день. Вони чекають робочого дня, понеділка. От, зокрема, недавно був випадок, дитина з переломом ключиці одного з наших близьких районів дві доби чекали, бо вони рахували, що вихідні дні ніхто не працює. Працює тут лікар, якого на форумах пацієнтів та батьків називають ортопедом від Бога. Іван Чеверда, 34 роки, очолював ортопедо-травматологічне відділення обласної дитячої лікарні, а нині веде прийом у поліклініці, оперує та лікує хворих в умовах стаціонару. Каже, що за майже півстоліття лікарської практики бачив різного. І багато чого у роботі змінилося. Але завжди тішиться, коли колишні пацієнти зустрічають в місті, вітаються і дякують. Змінилося. Покращилася рання діагностика, покращилось лікування в зв'язку із новими методиками, новими введеннями. Це покращення. Якщо батьки бачать, що є деформації, значить необхідно зразу звернутися до лікаря-ортопеда-травматолога за консультацією. Якщо лікувати, то всі ці вади, ну, не всі вади, а неважкі вади, вони усуваються з допомогою лікування. В процесі росту дитини йде саме корекція плюс лікування. Уже якщо вроджена вада важка опорно-рухового апарату, то вона вимагає стаціонарного довготривалого лікування. Чимало пацієнтів, каже лікар, приходять на прийом з набутими порушеннями постави, тому кожного разу наголошує батькам і дітям, що варто дбати про здоров'я хребта. Батькам слідкувати за поставою дитини, щоб вони менше сиділи біля комп'ютера. Якщо вони біля комп'ютерів, то треба, щоб батьки слідкували за її поставою, щоб дитина в правильному положенні сиділа. Проводити фізичні вправи, особливо зарядку. Добре при деформації хребта – це плавання в басейні круглий рік, тому що працюють ці м'язи організму і усувається, утримується хребет в правильному положенні. Батьки повинні за цим слідкувати. Щоденно на консультаційний прийом до лікаря приходять зо три десятки пацієнтів зі всієї області, яких тут оглядають, проводять діагностику та призначають лікування. Втім, лікарі досі мріють про покращення умов для всіх.
Нам обіцяють, нам кожен рік обіцяють, але зараз Бутове сказав головний лікар, що все ж таки почнуть робити у нас відділення ремонт. Для того, щоб проводити нові методики, треба мати забезпечення, щоб відділення було забезпечено сучасними інструментаріями, які для проведення на відповідному рівні операції. Ось. Ну, у нас вже є ІОП.